Пограбував магазин, щоб купити продукти та горілку. 5 листопада у Бучі чоловік, погрожуючи ножем, пограбував один із місцевих магазинів. Як повідомляють правоохоронці, невідомий змусив продавчиню віддати 4 тисячі гривень з каси крамниці. Поліцейські Ірпінського відділу з'ясували місце перебування зловмисника, затримали його та вилучили ніж. По гарячих слідах працівниками Ірпінського відділу поліції встановлено особу злочинця та затримано його в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України. Як виявилося, 44-річний чоловік з місця злочину поїхав на таксі до іншого магазину. Там на викрадені гроші він придбав продукти та горілку. Правоохоронцям затриманий пояснив, пішов на злочин, бо не було чим платити за житло. Да, мені треба було сьогодні за житло платити. Значит, меня попросили, я поехал бы к себе, переподставил на пол. Також за цим фактом відкрито кримінальне провадження, ведуться слідчі дії. Грабіжнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.